Hello everyone, it's me, Лілія Григорівна. Привіт усім, це я, Лілія Григорівна. Сьогодні ми з вами будемо тренуватися в умінні розповідати про події майбутнього. Завтра ходитиму, завтра читатиму, влітку плаватиму, взимку ходитиму на лижах і таке інше. Якщо розказати про майбутні події? Дуже просто. Ось перед нами дієслово «go» – ходити. Я піду, I will go. Я піду. Або ж, вона піде. She will go. Ми підемо. We will go. Ти підеш. You will go. Все дуже просто. Так. Ось у нас речення, які розповідають. Зараз ми створимо речення, які заперечують. Як ви гадаєте, що треба додати в речення, щоб воно виглядало як заперечення? А вже ж частку not. I will not go. She will not go. We will not go. You will not go. Я не піду, вона не піде, ми не підемо, ви не підете. Як створити запитальне речення? Все дуже просто. You will go. Перед нами речення, яке розповідає. Щоб створити запитальне речення, нам потрібно слово will. Поставити на початок речення. Ось у тебе утворилося запитання. Will you go? Створимо запитання з цього речення. Will she go? З цього речення. Will we go? Okay. Will you go? Will she go? Will we go? А тепер увага. Хочу зробити невеличке доповнення до цього матеріалу. Ти використовуєш слово will для того, щоб розповісти про майбутні події, якщо ти хочеш висловити здогадку. Наприклад, через 100 років кожна людина матиме власний літак. Або через 200 років ми всі будемо відпочивати на Марсі. І так далі. Тобто ти висловлюєш свої здогадки. А зараз ми з тобою перейдемо до підручника. Ми вже в підручнику. На сторінці 227 є оповідання, яке написав якийсь мрійник. Він розповідає про те, що буде через 100 років. Що буде через 100 років. Давай з тобою подивимося,
як описує цей мрійник події, які стануться у далекому майбутньому. А вже ж він буде використовувати слово «will». Читаємо разом, допомагай мені створювати речення про майбутні події. 100 years from now, holidays will be different. Most people will have very busy lives, and they will not have time to go on a real holiday. There will be special computers in every home. You will use these computers to go on a virtual holidays. All you will need is buttons. The computer will do the rest. So easy. You will not spend a lot of money. You will not need a passport. And you will not get a sunburn. Ось так розказав цей мрійник про події майбутнього. А зараз домашнє завдання. Будь ласка, потренуйся ще раз усно створити оповідання про майбутні події, про віддалене майбутнє. І спробуй зрозуміти. Завдання таке. Дай відповідь на моє питання. Чи хотів би ти відповідати так, як описує ця людина в своєму творі? Чи сподобалось би тобі мати такі канікули? Окей, це завдання усне. Тренуйся читати вголос, уявляй переклад. І дай відповідь на запитання. Хотів би ти мати такі канікули? Чи це хай залишається мріями? Okay, the lesson is over. Goodbye.